Футболіст, мільйонер та просто красунчик, нападник мадридського Реала і збірної Португалії Кріштіану Роналду вже вдруге визнали найбагатшим спортсменом планети. Статки футболіста оцінюють в 210 мільйонів євро. Це на 10 більше, ніж у лідера Барселони Ліонеля Мессі. 50 мільйонів – це лише заробітна плата Роналду, а ще чимало доларів зірковий гравець отримує від рекламних контрактів. Але на що ж витрачає свої мільйонні статки володар золотого м'яча? Роналду живе на віллі вартістю близько 7 мільйонів доларів в престижному районі Ла Фінка в Мадриді. Там не лише два басейни, дорогі меблі та вишуканий декор, а ще у вітальні стоїть восковий Роналду. Тільки уявіть, на фігуру спортсмен витратив 29 тисяч доларів. А нещодавно Роналду вирішив розширити свої володіння нерухомості та придбав квартиру у Нью-Йорку за 18,5 мільйонів доларів. Звичайно ж, і прикраси він носить найдорожчі. Наприклад, годинник на його руці коштує 160 тисяч доларів. Одна з пристрастей Кріштіану – суперкари. У гаражі зірки тільки найдорожчі авто – Ламборджині, Мазераті, Бугатті та Бентлі. Але якщо у тебе мільйонні статки – то навіщо розмінюватись на якісь там автівки, якщо можна придбати, наприклад, літак? Так подумав Роналду і минулого року купив Гольфстрім G200 за 19 мільйонів євро. І за такі гроші літак може перевозити до 10 пасажирів. Має окремі ванні кімнати для пасажирів і членів екіпажу, доступ до інтернету, телефон, мікрохвильову піч, електричну плиту і холодильник для напоїв. Роналду може дозволити розкішне життя не лише собі, а й своїм близьким. Так на весілля своєму футбольному агенту він подарував, тільки уявіть, цілий острів за якихось там 4,5 мільйони євро. До речі, Роналду – найдорожчий футболіст навіть на Фейсбук. Рекламні пости на його офіційній сторінці в соцмережі вдвічі дорожчі, ніж на сторінці, наприклад, Месі – 144 тисячі доларів проти 62. Всього на акаунт Роналду підписані більше 107 мільйонів користувачів. Однак красунчик Кріштіану витрачає свої мільйони не лише на солодке життя. Футболіст регулярно жертвує чималенькі суми на благодійність. Почалося все в 2004-му, коли він побачив по телевізору маленького хлопчика в футболці збірної Португалії з номером 7, який втратив сім'ю через стихійне лихо. Кріштіану вилетів на місце трагедії, надав постраждалим фінансову допомогу і з тих пір постійно займається благодійністю. У 2012-му на благодійному аукціоні Реала він виставив свою золоту буцю. Її продали за 1,5 мільйони євро, а гроші було передано на потреби палестинських дітей. Минулого року Роналду пожертвував 7 мільйонів євро міжнародній організації Save the Children, яка займається допомогою постраждалим під час землетрусу в Непалі. А місяць тому Кріштіану пожертвував 600 тисяч євро, отримані за перемогу у Лізі Чемпіонів, у благодійний фонд ООН. І якщо вам не подобається Роналду, то він на це усім відповідає так. Тому що я багатий, красивий і відомий, люди заздрять мені. Я не можу це пояснити чимось іншим. Muchas gracias, afición. Este para vosotros.